Вітаю! Наша рубрика «Відповідаємо на питання». Питання таке. Якщо є посилання на ресурс Canva, наприклад, шаблон, розклад уроків, і надано посилання на цей шаблон, чи потрібно давати дозвіл автору для того, щоб інші користувачі могли редагувати, вносити правки в цей шаблон? Насправді, вам не потрібно, щоб автор давав дозвіл. Що для цього потрібно зробити? Перше, переходимо за посиланням, яке надано в публікації на блозі Education Пахомова «Сучасні освітні технології», і ви отримаєте цей шаблон. Вам потрібно натиснути «Файл» і «Копіювати». Зараз перевіримо, як це працює не з мого аккаунту, а з іншого аккаунту. Ось ви тут бачите, що ще є люди, які дивляться ці шаблони і можуть їх копіювати. Так, беремо це посилання, копіюємо, заходимо в інший аккаунт, відкриваємо цей шаблон. Ми вже бачимо, що це не мій аккаунт. Якщо ми натиснемо на файл, ми можемо зробити або копію, або завантажити. Якщо ми зробимо копію, то вам потрібно зареєструватися безпосередньо в ресурсі Canva і вносити правки в шаблони, які надано. Дякую за увагу. З вами була Пахомова Ірина. Тримаємося. Всього найкращого. Посилання на ці шаблони ви знайдете під відео. Підписуйтесь і до нових зустрічей!